Шановні вчителі, батьки та учні нашої гімназії, прийшов час підвести підсумки 2022 року. Початок був амбіційним і багатообіцяючим, але події 24 лютого все змінило. Перші тижні війни сколихнули не лише весь світ та Україну, а й учнів, їхніх батьків та вчителів. Тому гімназійна родина об'єдналася для того, щоб допомогти нашим воїнам, які зараз нас захищають та дозволяють нам мирно святкувати Різдвяні свята у колі родини та друзів. Незважаючи на всі труднощі, ми продовжуємо вчитися та здобувати знання. Отже, наші гімназисти показали чудові результати на різних конкурсах, змаганнях та олімпіадах. Наші найщиріші вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Для нас всіх це особлива пора. Це час, коли ми забуваємо про всі незгоди та турботи і об'єднуємося навколо головних цінностей. Любов до батьків та дітей, до свого міста та своєї країни. Thank you.